діляться досвідом із молоддю. У Хмельницькому організували навчання для новообраних членів молодіжної ради міста. Їхня каденція тільки-но розпочалася. Перша сесія четвертого скликання прийшла 30 листопада. Юним політикам ще вчитися і вчитися. Я дуже активна людина, тому я тут. Ми тут проходимо підвищення кваліфікації, навчають нас розвиватися в різних сферах. Також розмовляли про структуру молодіжної політики. Мені цікаво, ми отримуємо знання по будуванню майбутніх проєктів. Це досить цікавий досвід, послухати досвідчених людей. Ми мали можливість спробувати себе в командній роботі, тому що ми ще мало знайомі, на жаль, з молодіжними депутатами. Одна із головних цілей триденного тренінгу – створення стратегічного плану на 2023 рік, розповідають ментори. Ми навчаємо членів новообраної молодіжної ради міста Хмельницького впровадженню молодіжної політики. Розказуємо молодим людям про те, що вони, як члени молодіжної ради, мають впливати на рішення, які допомагають молоді міста Хмельницького жити більш комфортно. І ще одна мета – дати змогу молоді зрозуміти, яку роль вона відіграє у місцевій політиці. Ми робимо ставки на молоді, саме на молодіжні ради. Це школа молодіжного лідера, проводиться, опять же, залучення фахівців як із нашої громадської організації, так і з партнерських організацій, які працюють і в Києві, і на Закарпатті. Тобто це організації, це спеціалісти, які займаються молодіжною політикою вже давно. Тренінги безкоштовні. Після прослуховування курсу учасники отримали спеціальні сертифікати. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33-й телеканал.